партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, Оксана Ковалковська. У народному календарі 20 липня – день Явдохи Сіногники. Вважаю, що з цього дня починається пора дощів. А якою погода буде 20 липня, ми дізнаємось від тернополян. Привіт всім, мене звати Олег, і я вам прочитаю сьогодні погоду на 20 липня. По області – мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози, місцями град. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла, день 22 градуси тепла. Передаю привіт всім своїм друзям. Доброго дня, мене звати Ірина. Вам пропонується прогноз погоди по місту. Мінлива хмарність, короткочасний дощ, град, гроза, температура повітря вночі 14-16 градусів, в день 20-22 градусів тепла. Передаю вітання всім рідним і близьким. У народі говорили, якщо на Явдохи дощі, то триватимуть вони кілька тижнів. А я бажаю вам лише гарної погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.